Я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів, новинок в магазині «Аврора». Акції діють з 28 жовтня по 3 листопада включно. Дякую вам за коментарі та вдячний вам дуже за вподобайки. Бачу навушники, навіть з гарантією на один рік, якщо щось трапиться, у вас є гарантія. Зараз в акції 88 гривень. Дивно, а на ціннику показано 77 гривень зі знижкою, з гарантією. Ну добре, мабуть це інакше трішки. Так, це мабуть трішки інакше, але навушники, довжина, все те саме написано. Це у нас гарнітура для розмови, бездротова. Хто користується за кермом? Можна використовувати, хто за кермом. Добре, ходіть далі, подивимось. Набір блискіток для нігтів, 24 гривні, знижка 40%, зверніть увагу. Ножиці для манікюру, для кутикули, 88 гривень. Щипчики манікюрні, 77. Набір інструментів для брів, 29 гривень. В акції зараз тінт для губ, я не знаю, що це таке. Що за тінт? 44 гривні в акції. В акції спонжі для макіяжу 34. А ось такий набір спонжі можна придбати за 55. Зі знижкою спрей бальзам для волосся двофазний 250 мл 74. В акції фарба Мальва 32 гривні. За кешбек вже не нагадую, тому що бачите на відео великими цифрами позначений ще й кешбеком. Зі знижкою мило, крем-мило дитяче, мультипульти, 450 грамів, 39 гривень. Рідке мило, нахабний фрукт, 32 гривні, 500 грамів. Дуже хороша пінка для рук, для миття рук, для дітей дитяча, 300 мл, 55 гривень. Шампунь оберіг, 500 грамів, 74. Набір для брів 59 гривень. Крем під макіяж 99. Зі знижкою зараз двостороння щіточка Пемза. Точніше, навіть не двостороння, а чотирьохстороння. З усіх сторін 29 гривень. Пляшечка косметична 24. Гель-шампунь 2 в 1, навіть написано 3 в 1, Old Spice 92 гривні. Так, це також для чоловіків, це також 3 в 1, шампунь, гель 400 мл, а трішки дешевше, 64 гривні в двох видах. Зі знижкою шампунь Сіос 440 мл, 139. Зубні щітки Oral-B, вони дійсно хороші, вони не дешеві, але вони дуже якісні. 109 гривень за 2 штуки. Набір станок для гоління та 2 картриджі. 339 Gillette Mac 3. Набір касет Venus Gillette жіночі. 219, 2 штуки. Жіночі станочки Gillette 2 штуки, Venus 46. Набір пластирів, тут 50 штук, 11 гривень. Зубна паста Aquafresh, відвідуюча, вага 125 мл, 62 гривні. Гель для гоління Arco, 200 грамів, 112 гривень. Можна придбати гель для гоління Gillette, 200 грамів, 137 гривень. Бальзам після гоління Нівея 199. В акції зараз парфумовані води в магазині Аврора. Тут є тестер, продаються в коробочках по 77 гривень.
зі знижкою кремові гелі для душу 430 мл, 44 гривні, аромати в асортименті. Кремові гелі для душу 400 грамів 34. Зі знижкою Бреф 54. В акції Гелекс для ванної кімнати та сантехніки 500 грамів 88 гривень. Так, ось цей засіб я також хочу спробувати. Від нальоту та іржі Сарма 7 в одному, 750 мл, ще така дуже хороша ціна, 44 гривні. Зі знижкою туалетне каченя 88 гривень. Капсули для прання сіла, пакування 12 штук, 99 гривень. Кисневий відбілювач 570 грамів для кольорових речей 82 гривні. В акції порошок Grünwald 59 гривень 800 грамів. Зі знижкою пральний порошок Onyx універсальний, можна використовувати для ручного та для автомат машин 159, вагою 2200. У акції засіб для миття посуду 500 мл 32 гривні. Тримач для паперових рушників металевий 29 гривень. Так, здається, це оцей тримач за 29 для паперових рушників в акції. Ось цей він. Тут все гамбузом наложено. Так, добре, ходіть далі, подивимось. О, поставили ось цей набір зараз в акцію. Зі знижкою він 249 гривень. Диспенсер, мильниця та стаканчик. Знижка на ось ці полички. Вони йдуть в двох кольорах. Чорні та білі, які можна повісити, не обов'язково там щось сверлити. Ціна їх зараз зі знижкою 124. А зі знижкою органайзер для дрібниць пластиковий 69. Зі знижкою губки кухонні 6 штук 22 гривні. Набір губок для чищення 2 штуки 22 гривні. Шкребок кухонний металевий з пластиковою ручкою 15. Набір шкребків 4 штуки 29. Келихи для вина по 77 гривень. Зараз також зі знижкою. 109 гривень салатник. Але це не він, чекайте, зараз його треба знайти, це ж маленький, правда? Це оцей, мабуть. Набір склянок 6 штук, 189 гривень. В акції десертна тарілка Luminarc 58 гривень, діаметр 18 см. Також зі знижкою обідня тарілка Luminarc, діаметр 25 см, 58. Зі знижкою пляшка для молока, для води, взагалі можна для будь-чого, в акції 139 гривень на літр 400. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі соковитискачі ручні. Одразу рідина потрапляє у скляну баночку 300 мл 49 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку миску на літр, діаметр 17 см, 55 гривень. Миска з червоної глини. Так, хочу вам показати нові чашки, які щойно поставили на поличку на 450 мл. Тут навіть написано суп. Не обов'язково чай пити з них, да? А можна навіть супчик. Зараз проб'ємо ціну і подивимось. 69 гривень. Ну, я рахую, що я вважаю, що для такої чашки хороша ціна, тому що вона така величенька. Так, тут я ще знайшов ще трішки менші мисочки, мабуть. Ой, оці чи оці, чи оці. По 49 гривень. П'яла з червоної глини. Так, і кружка сито, зараз по 77 гривень можна придбати.
зі знижкою зараз ось такі ножі, невеличкі, досить дуже гострі. Вони зараз по 88 гривень. І точнісінько з таких самих, тільки ось такий трішки більший, також він зараз зі знижкою в акції 109. 19 гривень терка кухонна плоска, металева з ручкою. 29 гривень набір з трьох столових ложок. Ложка для кави, для капучино 14 гривень з довгою ручкою. Виделки кольорова 29. Зі знижкою шинківниця для капусти. Тримач для кришки, ручка для кришки. Мацюпоньки терочки приїхали. До речі, вона на магніті. Можна на холодильник прилаштувати. 15 гривень. Зі знижкою ніж для сиру або для картоплі металевий. Ну що ж, господиньки, хто чекав знижку на ось цю сокиру, зараз вона в акції. І її ціна 139 гривень. Хочу вам показати новинку, яка з'явилась у нас в Аврорі. Ось такі підставки під чашку. Давайте відкриємо. 44 гривні набір з трьох штук. А я думав, тут 4 буде. Зі знижкою зараз друшляк металевий з пластиковою ручкою. Діаметр 20 см. Ціна в акції 109. Серветки вологі 84 гривні з клапаном 39. Серветки лише 8 гривень для очищення взуття. Серветки для зняття макіяжу, пакування 20 штук 17 гривень. Хочу вам показати новинки, які з'явились на полицях в магазині Аврора. Ось такі пластикові стакани можна з собою брати. Я знаю, що тепер в великих містах, якщо ви приходите десь в якийсь заклад, і якщо у вас є свій стакан, або знаєте такі кіоски, де продається кава, якщо ви купуєте каву у свій стаканчик, то на пару гривень буде дешевше. Зараз проб'ємо ціну цих новинок, покажу, хочу вам показати, яка оця зелена надзвичайно цікава. Так, я знайшов три види, зараз пробиваємо ціну, досить цікаві дуже, і такий приємний на дотик пластик. 49 на 650 мл. А зі знижкою зараз ось така решітка, гриль, 149 гривень. О, металева таця. Скільки вона? Такі, знаєте, ці таці мені нагадують, ще дуже-дуже давно такі в нас були у кафе. А що ж воно не сканує, га? 77 гривень. Надзвичайно круті чайники, я їх вже показував у відео, коли вони з'явилися в магазині Аврора. Досить приємний матеріал, ну, залізо, метал, але такий пофарбований. Я думаю, що на ньому не буде сильно видно, знаєте, коли щось смажити, якусь картоплю або що. І, до речі, дуже добре, що є свисток. Я колись сказав у відео, що є свисток, коли вода починає кипіти, він буде свистіти. Ось, а в цьому чайнику, якомусь чайнику не було свистка, ось, десь в якийсь чайнику не було свистка, я його показав. Каже, ой, а в цьому чайнику свистка немає, тому коли буде кипіти вода, тому тоді будете свистіти ви. Хтось написав такий коментар, ну, аватарка була жіноча. Ой, мені треба було прикріпити сюди. Людина, мабуть, жартів не розуміє. Ще також є в чорному кольорі. Зі знижкою зараз стоїть ось цей світильник лампа. 299 гривень. Досить гарно зроблено. Дивіться, там така цікава лампа, в якій патрон, оце сама лампа, патрон всередині гірлянда. В самій лампі патрон. Дуже цікаво. І знову привезли ось ці тачки, сумки-тачки. Хочу пробити ціну також. Їх давно не було. Вони один раз були, потім зникли. Так, ціна 449, сумка-візок.
для господинь, для покупок. А я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних зустрічей. Всім пока!